Залишилося ще, щоб місцева влада деякі зусилля приклала. І... Ви особисто вмієте керувати? Залишився, ну, якби приют. У мене у нас 10 собак. Ви і читаєте книжки кожного дня, і дивитесь телебачення на англійській мові? Якщо не в льотній академії, то технопарк інший. Але я буду в технопаркі обов'язково працювати. Як ви морально себе почували? Тому що 9 місяців – все ж таки це великий період. Хотілося б бути Джокером. Він говорить, що в житті бувають різні моменти, але найголовніше – впевнено рухатись вперед, за подихом вітру. Сьогодні в «За ексклюзиві», як завжди, ексклюзивний гість – доктор технічних наук, начальник Льотної академії Національного авіаційного університету України Сергій Неділько. Вітаю вас. Вітаю. Як настрій сьогодні? Бойовий. Пане Сергію, ви розпочинали свою трудову діяльність, працюючи авіодиспетчером в Борисполі. Так. Чому саме такий фах обрали? Ну, так вийшло, що коли я ще навчався в школі, то ходив, тоді була така школа авіаторів, і по 9-10 клас ходили в, тоді називалася школа вищої льотної підготовки, льотно-штурмовське училище, і ходили ми, вивчали авіацію. Але по стану здоров'я на період, коли я вже почав треба було поступати, у мене були проблеми з зором. І тому... А мій старший брат вже закінчив диспетчерське відділення. Тому я з радістю пішов на це відділення і ніколи в житті не жалкував про це. Добре, працювали в Борисполі. Так. Чому там не залишились? Ну, я завжди, як кажуть, не люблю стояти на одному місці. І коли я зрозумів, що... що все те, що в Борисполі є, воно дуже цікаво, дуже напружено. Тоді дуже велика кількість польотів було, там по 15 літаків одночасно на зв'язку було. Дуже складна ситуація і дуже велике задоволення отримав. Але воно почало повторюватись. Ну, і в мене була мрія про вищу освіту, тому я потім поступив до академії. Ну, зазвичай, мабуть, хлопці, особливо, які навчаються там в льотній академії, в училищах льотних, мріють бути пілотами. Так. У вас була така мрія? Мрія була, я пізніше її реалізував. У мене є свідоц пілота-спортсмена, пілота, ну, приватного пілота. А саме професійно займатися? Ну, було б цікаво, але, ну, я кажу, я пішов трошки іншою дорогою. А чому? Ну, я казав, що на першому етапі це було проблеми з зором, потім, потім нормативи понизили, зір покращився. Але я вже пішов своїм шляхом, і на той час, коли я поступив до академії авіаційної. Після цього я вже мріяв про аспірантуру. Після аспірантури я залишився вже на викладацькій роботі, на науковій роботі. Ну, все одно ви самостійно вмієте літати. Да, да, як часто підіймаєтесь в небо? Ну, зараз не так часто, бо такий скрутний, але мені це дуже подобається, от самостійно літати. Правда, що зараз навчатись на пілота – це дуже таке дороге задоволення. Ну, на жаль, дійсно, коли там, наприклад, я навчався, коли був ще Радянський Союз, то це все було безкоштовно, було забезпечено державою. Але коли Україна стала самостійною, то якось наша країна все весь час з кризи не виходить, грошей не вистачає, не вистачає. І тому ми тільки частину курсантів можемо забезпечити в повній мірі нальот для пілотів. Частина курсантів літає якимось іншим шляхом, в інших авіаційних школах, в тому числі за кордоном, в Америці. Ну, це, як правило, діти тих, хто... пілоти, льотчиків, командирів корабля, яких, ну, є достатньо коштів для цього, вони самі вибирають цей шлях. Але ми вже, мабуть, з наступного року, якщо нічого не буде заважати, вже будемо всіх забезпечувати. В цьому році ми основну масу забезпечимо, основну масу курсантів безкоштовним державним нальотом. Тобто дороговартісне не саме навчання, а саме... Льотна підготовка. Ага, льотна підготовка. Чи було у вас студентське кохання, якщо вже так заговорили за навчання ваше? Ну, ви знаєте, Кіровоград – місто авіаційне, і
коли я навчався, льотно-штурманське училище, була школа вищої льотної підготовки. Нас було дуже багато, ми ходили в чорній формі, нас називали шпаками, і всі дівчата любили шпаки, вони приїжджали туди на танці. То, звісно, було там багато цікавих дівчат, з якими ми знайомились, з якими ми танцювали, там зустрічались. Це в кожної людини, я думаю, нормальна людина. А перше кохання, яке от запам'яталось назавжди? Це було в школі. В школі. Розкажіть, хоч трішечки. Ну, однокласниця. Разом навчалася, потім в один день вона мені так сподобалася, що я її покохав. Спілкуєтесь? Підтримуєте зв'язок? Звісно, так, з однокласниками ми зустрічаємося дуже. Друзі. Добре. Далі ви продовжили своє навчання, так? Так. Ви згодом стали старшим викладачем кафедри управління повітряним рухом в академії. Чому ви все ж таки обрали викладацьку діяльність? Да, в мене був вибір повернутися десь працювати в підприємствах, в авіапідприємствах, але в мене вже намічений був. І я дуже зацікавився саме викладацькою роботою, в мене воно, мабуть, виходило. І тому, і наукова робота, тому я саму аспірантуру і вищу освіту отримав, тоді називався Ленінград, там було краще льотний авіаційний навчальний заклад. Краще в Радянському Союзі, і тут у нас більшість там отримали, більшість на Україні, які там в такому віці за 40, то вони всі там навчались. І там в аспірантуру я закінчив аспірантуру, але коли вже так стало зрозуміло, що Україна, мабуть, буде незалежна, я зразу ж переїхав додому, бросив, залишив там житло в центрі міста, здав державі, і разом з жінкою приїхав. А не шкода вам було? Ну, треба було вибирати. Батьківщина, рідні, батьки або чуже місто, де нікого немає для тебе рідного. Льотна академія Національного авіаційного університету України. Так. Ви там з 1987 року. Так. І можна сказати, в принципі, що це ваш другий дім, так? Так, да, більше 33 роки. З 2009-го ви очолюєте цей заклад. Як воно керувати такою махіною? Ну, як кажуть, 5 в одному. Якщо там будь-який інший навчальний заклад, це от навчальний комплекс, науковий комплекс, то в нас ще аеродром, і я ще є начальником аеродрому, дуже потужно, регіонально, другого по кількості зльотно-посадкових смуг в Україні, Бориспіль, у нас дві посадкові смуги є. У нас є авіазагін, фактично авіакомпанія, це окреме підприємство, якби у нас є технічне обслуговування, тренажери. Тому, ну, як кажуть, треба бути всесторонньо обізнаним в авіації. Мабуть, те, що я саме диспетчером працював, а диспетчер він завжди з великим кількістю одночасної роботи пов'язаний. Угу. Треба. Тому, можливо, це мені допомагає. Ну, а так в мене освіта, я диспетчерську освіту маю, я маю пілотського світу, і я ще як офіцер запасу, штурман військово-транспортної авіації. Тому якби ще й менеджер, по суті. Ну, менеджер, а всі освіти інші я отримав вже ті освіти, які є сьогодні в академії, я отримав на курсах перенавчання в європейських центрах, тобто сертифікати в мене практично по кожному напряму є. Кропивницький аеропорт готується отримати статус міжнародного. Наразі спеціалісти льотної академії доробляють проєктно-кошторисну документацію на світло-сигнальну систему. Не можу не запитати про наступне. Коли врешті-решт в Кропивницькому налагодять роботу в нашому аеропорті? Або хоча б, я знаю, що там смугу мали доробити? Ну, ситуація тут така, що якби місцева влада ніколи серйозно не займалась, навіть навпаки закрила підприємство, аеропорт. І тільки зараз починається розгортання ідеї, що нам неможливо жити без аеропорту, і навіть зразу скажу, без міжнародного. Тому ми, як навчальний заклад, як утримувач аеродрому такого, у нас такий потужний аеродром в нашому розпорядженні, в моєму розпорядженні фактично, то ми поступово, крок за кроком робили, прикладали зусилля для того, щоб ну, підібратись до ситуації, коли можна отримати статус, право на
проведення міжнародних перевезень. І от фактично ми підійшли за крок до цього статусу. І основна робота була проведена от 2 роки, протягом 2 минулих років, коли ми вийшли на міжнародні гранти і виграли декілька грантів міжнародних. І за ці гранти ми і огорожу європейську таку сучасну добудовуємо і вводимо вже в стрій світосигнальну полосу і багато систему, і багато-багато там техніки закупили, всього іншого. Тому ми, маючи всі служби абсолютно, які потрібно для аеродрому, сертифікованими в академії, то нам залишилося ще, щоб місцева влада деякі зусилля приклала, і ми можемо в найближчий час мати статус міжнародного аеропорту і починати чартерні перевезення. Ви говорите, що ми майже за крок до цього. Так. А що це за крок? Що саме має зробити місцева влада, або хто от відповідальний за це? Який крок залишився? Ну, сьогодні всі, от і місто, і область, всі однозначно кажуть, що нам потрібен міжнародний аеропорт. І ми розробили проєкт розбудови цього міжнародного аеропорту, стратегію розвитку області і держави. Ця стратегія була недавно на обласній раді затверджена, тому, як кажуть, вже назад і дороги немає. А щоб отримати статус міжнародного аеропорту, нам треба вирішити питання, щоб в нашому місті, в аеропорту конкретно був пункт прикордонників, пункт таможенників і пункт там санітарного контролю для міжнародних рейсів. Всі інші питання, вони потребують допрацювання, але це вже не такі складні і не такі надзвичайно там дорогі речі. Але я так зрозуміла, дати, коли він запрацює, ще не можна визначити, на жаль, так? Ну, я керівник навчального закладу, тільки про навчальний заклад можу дату сказати. Добре. А це таку дату може сказати або місто, або область, регіон. У нас є така відома компанія «Урга», всі її знають. Так. Ви співпрацюєте якось? Так, дуже тісно. Зараз знову ми намітили створити робочу групу по підготовці програми реалізації стратегії розвитку і створення міжнародного аеропорту. Повернемось до льотної академії. Так. Скільки зараз навчається студентів у вас? На жаль, у нас зараз спад. У нас не набагато більше 1000 студентів, тому що в Україні, ну, з початком війни зупинився транзит, зупинились багато авіакомпаній, і тому і набір курсантів зменшився. Але ми навчальний заклад такий, такого типу, де, ну, кажуть, від майстера, від інструктора до курсанта, тому ми не розраховуємо на якісь, у нас найбільша потужність може бути 2-2,5 тисячі, на яку ми плануємо вийти через декілька років. А більшість іноземці? Ні, сьогодні 30% іноземців. А чому? Зазвичай, ну, такий стереотип був, що в льотній академії дуже багато іноземців навчається. Ну, 300 іноземців десь у нас зараз навчається, з 30 країн це немало, абсолютно немало. Льотна академія здійснює підготовку фахівців, увага, експлуатації безпілотних літальних апаратів з підвісними робототехнічними агрегатами за спеціальністю авіаційні робототехнічні системи. Чому у вас така пристрасть до квадрокоптерів? Ну, світ війшов в еру 4-ї індустріальної революції, і там зовсім інші напрями розвитку світу. І один із таких потужних напрямків – це розвиток таких мобільних транспортних засобів нового покоління, в тому числі безпілотних. І в зв'язку з цим ми намагаємось встигнути за тим тенденціями, які є в світі. В світі дуже потужно розвинено на сьогодні от використання безпілотників. Хто чув, от Турція недавно проявила себе дуже, дуже сильно, дуже на весь світ потужно, використовуючи військові безпілотники. Світ не знав, що в них така потужна армія безпілотників. У нас створюються військові підрозділи безпілотників. У нас в Україні дуже багато вже фірм використовують їх, тому ми йдемо крок за кроком в ногу з розвитком, з тенденціями розвитку світу. Це світова тенденція. Авіація розділилась на 2 частини – пілотна, безпілотна. Добре, безпілотники. Зазвичай, особливо молодь, думає, що квадрокоптер можна застосовувати лише для зйомок, так? Ви сказали, що використовують під час війни, мабуть, да, якихось оборонних дій. Як саме? Яким чином?
Де ще можна застосувати їх? Насправді, зараз вже є декілька тисяч напрямів використання безпілотників. І під кожний цей напрям треба окремо готувати персонал. І оце наша робота буде дуже масова робота. І розробка методик підготовки по тому ще іншому напрямі. А те, з чим ми зараз вже от працюємо, от, наприклад, ми купили квадрокоптер, дуже потужний, там, для моніторингу аеродрому, моніторингу периметру аеродрому, для пошуку рятувальних робіт. І одні з перші, мабуть, в Україні будемо його використовувати от, конкретно для моніторингу аеродрому. А так дуже, дуже активно зараз він використовується в багатьох сферах, але перш за все це пошук, рятування, це геодезія, це доставка якихось медичних, перш за все, коли швидко треба доставити. Є вже такі висновки експертів, що не залишиться через деякий невеликий час, не залишиться сфер в житті людини, де не будуть застосовуватися безпілотники. Починаючи там з зачіски і закінчуючи все інше, що тільки можливо. А розміри безпілотників можуть бути вже зараз від самих мініатюрних. І вже застосовується технологія так званих роїв безпілотників, коли велика кількість одночасно виконує якусь задачу, наприклад, по пошуку рятуванню або військову задачу, от як турки використовували. Там вже обов'язкове використання методів штучного інтелекту, і це для нас дуже цікава наукова задача. Ми давно цим займаємось, тому воно прийшло до нас якби само собою. Ви особисто вмієте керувати? Да, в мене є фантом. А це дуже дороге обладнання? Ну, воно може бути різного від там від функції, якщо це якийсь там маленький безпілотник, він може коштувати всього декілька там сотень гривень, а дорогостоящі військові або такі, які зараз вже будуть використовуватися для пасажирських перевезень безпілотників, вони вже там тестуються, то вони мільйони коштують, звісно. Сергію Миколаївичу, а кого з випускників ви можете відмітити, от хто досяг великих успіхів в небі? Та ви знаєте, не хочете навіть казати про когось одного. Я хочу сказати, що в нас дуже велика кількість випускників, вони всі знатні, і вони, як правило, потім лідируючі позиції і вже в авіакомпаніях займають. І хотів би краще сказати про те, що в нас пішов такий вже такий поток дівчат. І вони вже літають на Боїнгах і літають, ну, поки що другими пілотами, але постійно в нас в групах є, і це, мабуть, цікавіше. А як гадаєте, це добре, що дівчата йдуть опановувати саме цю професію? Це теж тенденція всього світу. В світі є багато екіпажів чисто жіночі. Тому... А те, що є такий стереотип, що дівчата більш емоційні, вони зазвичай приймають емоційно саме рішення, не лякає вас? Ну, як кажуть, це ж світ прийняв рішення, що вони активно працюють і пілотами, і авіадиспетчерами. Ну, є свої переваги, свої якісь недоліки в різниці між чоловіком і жінкою, який там керує літальним апаратом. Але практика показує, що справляються дуже чудово і літають командирами самих потужних літаків. У нас в Кропивницькому з'явився перший в Україні авіамузей за вашої ініціативи. Це правда? Ну, він не перший, але з'явився, так. Да. Користується популярністю у відвідувачів? Ви знаєте, коли ми перший літак ставили, то до нас, пам'ятаю, телефонний дзвінок там з Попова. Що ви там таке зробили? У нас цілі класи тікають з уроків і йдуть дивитися. Ми перший літак поставили. Всі хочуть бути пілотами. На молодь це враження. Ну, можна підійти до літака, сфотографуватись, можна всередину. Там один із літаків, ми отримали грант Британської ради і створили його як такий тренажер, де ну, якби моделюється польот. І от представте собі, що діти там з сел, з сільських шкіл приїжджають, котрі навіть не бачили, може, в повітрі зараз літака, вони сідають, проходять всю процедуру, там стюардеси її роздають квитки, перевіряють, і потім моделюється якось там політ з пунктом. І вони, їм здається, що вони літали реально. Ви є автором навчальної дисципліни «Механізм розвитку особливих ситуацій в польоті». Так. Чому саме така тематика?
Так стало, що моя кандидатська дисертація була присвячена аварійним ситуаціям. І після цього це стало моєю спеціалізацією, докторською роботою. І всі мої аспіранти у цьому напряму, гарантійний підход для забезпечення безпеки польотів в разі виникнення аварійних ситуацій. І це саме складне, що є. І це саме тут, самі сучасні методи, і тут штучний інтелект, і тут от. І для безпілотників теж це саме складне, що треба робити. А ви зараз, до речі, викладаєте? Ну, періодично викладаю, як правило, на курсах підвищення кваліфікації. Вам більше подобається зі студентами працювати чи чисто менеджерською діяльністю займатися? Коли я викладаю, мені дуже подобається викладати. Коли я починаю менеджерською діяльністю, мені подобається менеджерська діяльність. Як відноситись до виразу Омара Хайяма, що вища освіта не є показником розуму? Зараз Ілон Маск взагалі каже, що та вища освіта, яка сьогодні дається, вона не потрібна, треба її інакше, з інноваційної точки зору. І ми створюємо інноваційне середовище і намагаємось усю вищу освіту інноваційної дати. Для того, щоб зацікавити, тому, так? Зацікавити. Тому, ну, Омар Хайям, якщо сказав, то він мудрець, да. Тут можна тільки підтримати. Центр підвищення кваліфікації фахівців обслуговування повітряного руху, факультет післядипломної освіти, магістратура, факультет заочного навчання і не тільки. Все це за ваші ініціативи було зроблено в той період, коли ви саме почали керувати, так, академією. Що ще хочеться реалізувати і, можливо, щось ви ще не встигли зробити? Що плануєте? Нам треба повністю перейти на рівень, який відповідає, ну, тому напряму, які вибрали вищі навчальні заклади світу. На сьогодні університет або академія, вони вже там більше 10 років, як активно працюють над переформатуванням підприємницькі, так звані підприємницькі. Тобто це не тільки наукові, не тільки дослідницькі, але ще й ті, які пов'язані з виробництвом, і вони виробляють нові технології і здатні здійснювати трансфер технологій. Тому я дуже активно і давно, десяток вже років, займаюся розбудовою інноваційного середовища в той чи іншій формі. Плануємо, у нас є проєкт створення технопарку, він називається Flight City, він теж попав туди до обласної програми і державної програми розвитку нашого регіону. І ми якби шаг за шагом, пошагово його створюємо. Частина з уже структур, які притаманні технопарку, вже в нас діють. Щорічний авіаційний фестиваль в Малій Висці. Я була, дійсно, дуже феєричне шоу, тільки шкода, що так далеко, тому що, наприклад, кропивничанину, ну, не так легко, можливо, дібратись туди. Як виникла взагалі ідея? Ну, раніше такі фестивалі взагалі були дуже часто проводились, і притаманні були потужним якимось навчальним закладом. Ми проводили. Над нашим містом ми трошки якби ризикували, не хотіли тоді проводити такий потужний. І тому попробували. Ми двічі проводили цей фестиваль в Малої Висці. Він був дуже цікавим, і дуже багато там було людей присутні. Ну, як підраховували за допомогою безпілотників, квадрокоптерів, більше 10 тисяч було присутнє там. Все такі ж, приблизно таких розмірів під Києвом проводяться такі. А чому в Кропивницькому не зробити такий? Зараз змінились вимоги до заходів авіаційної безпеки, до боротьби з тероризмом, тим більше, що та ситуація, яка в нас є на сьогодні. Тому от на цьому аеродромі, який має стратегічне значення взагалі, ну, якби ми вирішили, що не потрібно поки що це робити. Чому? Багато ризиків. А в Малій Висці? Мала Виска – це наш навчальний польовий аеродром. Там, тобто, дуже там хороші, достатньо хороші повітряні підходи. Там багато місць, де можна спланувати і зайти на посадку. В нашому ж місті там залізна дорога, там ще щось там. Тобто там безпечніше? Набагато безпечніше, так. Сергій Миколайович, знаю, що ви обирались декілька раз депутатом місцевого значення. Чи плануєте на ці місцеві вибори йти?
знову в політику? Ну, знаєте, зараз все ж якби по партійному спрямуванню. Якщо будуть запрошувати мене, то я можу піти тільки з одною метою. З якою? Займатися в місті там, чи в регіоні розбудови інноваційного середовища, яке я розбудовую зараз в Льодній академії. Бо весь світ іде по напряму, по одному напряму, інноваційному розвитку. Хто до нього примкнув, ті країни багаті, сучасні, розвинуті. Хто не примкнув, як Україна, поки що дуже в складної ситуації. Всі країни, хто не примкнув до інноваційного розвитку. Бо інноваційний розвиток – це нова ера, в яку людство вступило. Це ера знання або інновацій. Ми поки що не дійшли до того. Себе я хочу і присвятив уже, як допомогти державі вступити в еру знань і інновацій. Тобто є вірогідність, що якщо Сергію Миколайовичу запропонують піти в політику саме з цією метою, то ви підете? Ну от технопарк той, який ми запланували, він по масштабам, ну, вже зараз видно, що він набагато повинен перевищувати можливості просто льотної академії. Він повинен охопити всі навчальні заклади нашого регіону, якісь підприємства. І тому, ну, якщо я буду там мати можливість конкретно впливати на якісь рішення міста чи області, це допоможе прискорити розбудову цього технопарку. От з цією метою. А технопарк вже змінить наш облік нашого міста. А технопарк неможливий без міжнародного аеропорту. От чому ми так активно міжнародним аеропортом займаємося. І колись от була така ж сама ситуація в Америці. Університет Стенфорд. У них була проблема з фінансами дуже велика. Молодь з регіону виїжджала дуже активно, і регіон залишився без викладачів, без молоді. Але в них була велика територія, як у нас в Льотній академії, велика вільна територія. Вони вирішили здати цю територію під технопарк. Зараз ця територія називається Циліконова або Кремнієва долина, яка змінила світ. Ми хочемо повторити цей досвід в менших масштабах, але свою Циліконову долину тут створити по безпілотникам. І коли до нас приїздив корейський посол, коли відкривали свою лабораторію, тут, бо в нас є корейська лабораторія, то він сказав, що ми плануємо у вас створити Мекку або Силікону долину по безпілотникам. Це є зафіксовано в телепередачі. Дійсно видно, що ви горите своєю справою, але пропоную поговорити трішки про особисте. Будь ласка. Чи правда, що ви розводите в своєму будинку собак? Ви собачник? Да, ну, я з дитинства... У мене було два вибори – стати або авіатором, або біологом. Ну, перемогло авіаційне, але собаки, коти і всі інші тварини в мене завжди були. Тому в один час, ну це не я, це моя дружина, вирішила, що на там, той території, яка в нас є в селі Високі Береги, створити такий питомник хасок. Ну, хасок – різних лаяк. Ну, зараз час пройшов, і ситуація помінялась, тому залишився вже не питомник, а залишився, ну, якби, приют. У нас 10 собак, і це всі, ну, якби, рідні, це вже приют. Більшість з них – це ну, тих, які ми підібрали десь на вулиці. Всі ваші, чи ви роздаєте? Більшість з них, ну, ніхто зараз не забирає. Тому ми тільки приймаємо, коли людям нема куди дівати собаку, то ми приймаємо. А коли ви встигаєте за ними доглядати? 10 дуже великих непросто. Собак? Але оце те задоволення, яке ну, в кожного повинно бути хобі. Оце моє хобі. Ви сказали на початку, що у вас був вибір піти або в авіасферу, або біологом стати. Да. Розкажіть про це. Чому був вибір? Ну, гени, такі спрямування з дитинства, кажу, весь час з тваринами якось там, я весь час з собаками, з котами, я жив в приватному будинку. Тому в мене завжди було або техніка, мотоцикл, і всі тоді або мали собаки. Або собаки, або да. А яка найулюбленіша порода? Ну, найулюбленіша порода, яка в світі є еталоном відданості людині, це Акіта Іну. В мене є така собака, яка була героєм фільму «Хатіко». Так. Да, це реальний персонаж, собака, яка 10 років чекала свого там,
господаря, який, на жаль, помер, але вона проявила, і зараз і там і пам'ятник поставлений, і там закохані перед весіллям, з усього світу до сих пір їздять, щоб перед весіллям там посидіти на лавочці поруч з цим. Сергій Миколаївич, ви дуже полюбляєте англійську мову. Мені дуже багато людей про це розповіли, що ви і читаєте книжки кожного дня, і дивитесь телебачення на англійській мові. Чому пристрасть така? Ну, це більше, як кажуть, пристрасті, на жаль, не було, якби в дитинці була така пристрасть більше, ніж тут до собак. Тому я, може, краще б знав. А це професійна необхідність, але коли вже вийшов на вільне володіння, тоді вже починається бажання вдосконалити, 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 вдосконалити. Зараз щось читаєте? Ну, я читаю постійно, ну це наукова література. Ну і на англійській дуже важливо, щоб легко було слухати і правильно переклад робити. Дуже важливо, ну так, як одна з методик, це вивчення пісень англійських. От, як правило, в піснях таких їх дуже складно перекласти зразу, поки ти її не вивчиш. Коли ти вивчив, то дуже легко потім такі фрази вже ти в майбутньому. А яку музику слухаєте? Які англійські пісні любите? Ну, я в основному слухаю ті пісні, які, ну, по моєму житті були там самі цікаві. Я сучасний. Не те, що я їх слухаю, люблю, але мені хочеться нас загнати те, що я там не встиг там. Коли я ще вчився в школі, не встиг тоді вивчити такі пісні, а треба було б. Ну, наприклад, що це? Дом восходячого сонця. А Венера. І от прям вивчаєте чи любите? Співаю. Співаєте? Разом. Добре. Щодо англійської мови. Ви навчили доньок, онуків? Там, вільно володіти. Ну, в мене донька одна, вона в Києві, в Борисполі проживає, uh-huh. І в неї донька є, і онук. Вони активно вивчають, і коли тільки можливо, ми спілкуємося з ними англійською мовою. А от проживають в Борисполі, пішли по вашим да, стопам? Донька закінчила льотну академію. Вона, правда, не диспетчер, а фахівець реанімаційного забезпечення польотів. Вона розробляє польотні електронні карти. Ну, вона знайшла себе саме в цій сфері? Да, вона дуже хороший фахівець, вона розуміється в комп'ютерах, в сучасних технологіях, і її там, наскільки я знаю, поважають і цінують. До Кропивницького назад не хоче, мабуть. Ну, там її робоче місце, тут таких робочих місць немає просто. Про кохання. Ви закоханий зараз? Ну, звісно, у батьківщину, в свою справу. А звісно, жінки? У мене є дружина, в мене є донька, в мене є онуки. Коли з'являються онуки, ну, потім ви зрозумієте, що все кохання переходить на них. Ну, якби 80% думаєш тільки про них. А який ви дідусь? На жаль, я не так часто буваю в Борисполі, але спілкуюсь постійно. Там. Вчора весь вечір з онуком грав там, в ігри комп'ютерні. Там з доповненою вже віртуальною реальністю. Ну, 6 років хлопці, але інтерактивно. Так. Сергій Миколаївичу, період, коли у вас закінчився контракт, я права, з авіаційним так. університетом, і ось вас назначили знову, я вас вітаю, до Дякую. Речі. Пройшло, мабуть, півроку десь. Чи був це тяжким період для вас? І чому так багато часу пройшло? Ну, навіть 9 місяців я не працював. Ну, перше, в мене не буває вільної хвилини, щоб я вибирав, а що ж робити. В мене завжди ціла стопка роботи, яку я не встиг. Я там пишу книжку по інноваційному розвитку, аналізую весь світ, вивчаю весь світ. Тому дуже активно активізувався в цей час, активно працював, напрацював багато цікавого. Займався активно англійською мовою. Трошки відпочив, бо взагалі робота в якості керівника такого навчального закладу, вона досить напружена і, як кажуть, потребує багато сил і енергії. Ну, я так розумію, що ви просто не можете без цієї роботи, тому що ця робота – це ваше життя. Я маю на увазі, як ви морально себе почували, тому що 9 місяців – все ж таки це великий період. Ну, були переживання, що не вийде реалізувати цей проєкт по технопарку.
Других переживань не було. Який найтяжчий момент за останні 5 років? Коли в нас забрали літаки, ми з таким трудом добили, що держава купила 7 літаків сучасних, австрійських. 5 однодвигунових і 2 двигунових. І коли розпочалась війна, то уряд забрав всі літаки, передав прикордонникам, а курсанти залишились без літаків. От із-за чого оте питання, ви кажете, як дорого зараз коштує навчання, а як його проводити, коли не вистачає літаків, ми повинні орендувати, а в нас були самі сучасні. Якби вони в нас залишились, то ми були б зараз вже от на тому місці, як я казав, що на світовому рівні. А до кого зараз звертатись, щоб вам закупили літаки? До держави, до іноземних партнерів? Зараз ситуація інша. Зараз і до держави. Я думаю, що найближчим часом, бо ми вже якби прокладаємо цей шлях, і держава обіцяє нам закупити, і ми вже навчились орендувати літаки. Вони з'явились в Україні, їх не було в Україні просто. Вони з'явились, можна орендувати, тому варіант технопарку, який ми розбудовуємо, там якраз передбачає активне таке розбудова приватно-державне партнерство. Тобто хтось купив літаки, а ми на них літаємо, йому платимо. Хтось купив тренажер, і от цей шлях, мабуть, самий ефективний на сьогодні. Я бачу, що ви про технопарк дуже багато говорите. Я пропоную вам от розказати, хоча б яким ви його бачите. Ну, так сталося, що 7 років тому була делегація від області, і я був включений до цієї делегації, бо я вже мріяв і вже знали, що ми тут намагаємось розбудовувати технопарк в Південну Корею, в місто Інчхон. Це, ну, якби пригород Сеула, але в ньому самому більше мільйона населення. Це півострів, який намили на море. І тоді тільки планували побудувати технопарк. Тоді в нас. І я був залучений до цієї делегації, і там розбудували на мільйон населення. Це стало місто технопарків і університетів. Тому після цього я, ну, якби ще декілька разів був, вивчав детально ту роботу. Технопарк, самі корейці, які хочуть тут розбудувати індустрію по виробництву безпілотників, бачать, як серію заводів, які будуть виробляти безпілотники, і серію наукових лабораторій, які будуть їх розробляти теж і випробовувати. Дуже великий обсяг випробувань треба, тому Льотна академія задіє всі свої абсолютно площі для рішення цих завдань, і за рахунок цього буде мати змогу отримувати додаткові кошти. І ці кошти, по нашим розрахункам, достатні будуть, щоб ми вийшли на шлях саморозвитку дуже активно. Я вам бажаю, щоб якнайшвидше ваша мрія збулась, тому що це дійсно важливо як для нашого регіону, так і для України загалом. Сергій Миколаївич, а скільки заробляє начальник льотної академії? Сьогодні в мене посадовий оклад 10 тисяч чимось. Добре, давайте не так. Вам вистачає на життя? На комфортне життя? З усіма надбавками, ну, я порядка 20 тисяч гривень. От якщо нічого собі не дозволяти, то вистачає. Все йде на собак. Да. Це дуже велика на собак. Але собаки як собаки, але в мене є донька, є онуки, їм треба теж допомагати. Треба. Тому, звісно, що це не є та сума, яка в світі вважається достатньою. Припустимо, що у вас є півроку і немає взагалі будь-яких фінансових зобов'язань. Що б ви робили? Зобов'язань? Розбудовував би технопарк. Технопарк, знову технопарк. Ну, бо це змінить, як я вже казав, що це змінить зовнішній вигляд і суть нашого міста, воно стане інноваційним. Це змінить, молодь зупиниться відтік. І настане новий період, коли молодь буде сюди заїжджати. Корейці кажуть взагалі про 10 тисяч робочих місць. Я кажу про 1000 плюс, з плюсом. Воно змінить облік багатьох служб, які обслуговують технопарк. Ну, наприклад, потрібна буде велика кількість гуртожитків, яких зараз немає. Для частного бізнесу створив гуртожиток, будеш мати бізнес.
І це стосується, я казав вже, що будуть до нього залучаться автоматично якби всі університети, навчальні заклади, і вони теж будуть на новому рівні працювати. Як ви любите відпочивати? Відпочивати? Дім, ну, це для вас відпочинок чи більше робота? Я переїхав свого часу на проживання в селі. От в селі я виходжу в сад, це є кращий відпочинок. І відпочинок, я, як правило, маю якісь там якісь роботи, яку я виконую, чи то читаю, чи то вивчаю, чи то англійські. І перерву треба обов'язково робити, коли вийшов в сад, коли вийшов на річку, коли вийшов. Дуже люблю на морі бути, а інших варіантів на зараз навіть не маю, бо не встигаю на відпочинок, ні на рибалку не їздю, ні на лижні, які не їздю. Нема просто часу, на жаль. Я бажаю, аби він з'явився, але поєднуючи дякую. З роботою. Обов'язково, дякую, це дуже цікаво. Бліц, готові? Якби була можливість повечеряти з актрисою чи співачкою, хто б це був? Ну, у мене свого часу були можливості, я вечеряв з дуже знаменитими, а я хотів би в своїй сфері з Ілоном Маском повечеряти і поспілкуватися з ним. Що вас найбільше всього бісить в людях? Коли люди, не маючи ніякої освіти, досвіду, починають повчати і вважати себе експертами, і повчати людей, які є, може, філософами в точній іншій сфері. Хто ви із колоди карт? Хотілося б бути джокером. Ух ти, неочікувано. В своїй сфері тільки. Якщо не льотна академія, то що? Технопарк. Якщо не в льотній академії, то технопарк інший. Але я буду в технопаркі обов'язково працювати. Чого б ніколи не побажали ворогу? Складне питання. Ну, ніколи ворогу. Вороги є різні. Є такі вороги, що їм можна все побажати. Ну, ніколи не треба переводити питання на дітей. Одним словом, в чому ваша мудрість? Ніколи не думав про це, що я мудрий. Ви щасливі зараз від того, що ви маєте? Да. Що ви маєте? Я маю цікаву роботу, я маю родину, я маю багато друзів, я маю вже напрацювання інноваційні і маю результати інноваційних напрацювань по ряду сфер. Безпілотники – це тільки одна із сфер. Я вам дуже вдячна за інтерв'ю, бажаю доброго здоров'я і нарешті, щоб в нас був технопарк. Дякую, дякую. Дякуємо вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей.